Артилеристи військ російської окупації висловлюють незадоволення якістю снарядів, поставлених північною Кореєю. У пропагандистському телеграм-каналі розкрито недоліки металевих зарядів 152-мм артилерійських снарядів. Окупанти висловлюють скарги щодо того, що дальність стрільби з корейських снарядів виявляє різницю між ними. У зв'язку з цим російські артилеристи вирішили перевірити металеві заряди НДТ 3 для 152-мм снарядів, обравши п'ять випадкових корейських зарядів із однаковим маркуванням. За даними окупантів, виявлено, що у металевих зарядах не завжди присутні розміднювач у вигляді мотка свинцевого або олов'яного дроту, призначеного для видалення міді, що осіла від ведучого поаска снаряда. Заряди також мають видимі відмінності у кольорах порохів, що непрямо вказує на відмінність їхнього горіння. Деякі гільзи мають сліди відкриття герметичних кришок, що може призвести до потрапляння вологи, що впливає на якість пороху. Перевірка також показала, що у багатьох гільзах міститься різна кількість пороху. Артилеристи зазначають, що різницю в дальності польоту снарядів. Поставлених з Північної Кореї можуть впливати такі фактори чергування наявності відсутності розміднювача, яке призводить до різниці в силі опору проходження снаряда через ствол, різна якість пороху через порушення герметизації та неправильне зберігання, можлива нерівномірна кількість пороху в зарядах. Важливо відзначити, що 152-мм артилерійські снаряди з металевими зарядами НДТ 3 були помічені в армії РФ ще в жовтні 2023 року.